У неділю на Чугуївщині в останню путь провели бійця 92-ї бригади Германа Броднікова, який 7 листопада загинув на Донбасі. Старшому солдату інженерного підрозділу було 23 роки. Подробиці далі. Герман Броднікова народився та вчився у Клугі на Башкирівці. Рідні, друзі, однокласники та побратими тепло згадують юнака. Германа знала ще зі школи. Він молодше мене, правда, учився. Ну, знаєте, як всі шебутний, хороший мальчик, веселий, общительний, любознательний. Всегда стремився к хорошому, всегда стремився к лучшому. Хлопець жив з мамою та сестрою. Його батько загинув на сході, захищаючи Україну. Он был на индивидуальном обучении, и когда к нему приходили домой, он всегда встречал нас с улыбкой. Он очень гостеприимный, он очень добрый, он очень приветливый, он очень трудолюбивый. Так как он был мужчиной в семье, поэтому он очень помогал маме, заботился о своей сестре. Для родителей, конечно, и для сестры это большая потеря, но в нашей памяти он останется как очень добрый, отзывчивый, ответственный человек. Пусть земля ему будет пухом. На Донбас юнак пішов 2016 року. Близькі кажуть, він прагнув потрапити туди. Завжди був в перших рядах. Выполнял всегда свою задачу. Был человек замечательным. Жаль, что так вот все это получилось. Мы с ним ходили на один тот же пост, заступали сюда в паре. Я знал, такой человек никогда, если со мной что-то случится, не бросит. Ни... В любой ситуации он бы остался до последнего. Это ну, человек слова, человек действия. Он никогда не давал ни слабину, ни боялся. Он был настоящим мужчиной. 7 листопада ворог обстріляв позицію бійців 92-ї бригади поблизу Авдіївки із протитанкового ракетного комплексу. В цей час солдати розвантажували деревину біля взводного опорного пункту. Ракета влучила точно в Урал, біля якого стояли хлопці. Цель була іменно в нього 100%. Іменно в то місце, де ребята знаходились. Да, во время вигрузки деревини це все произошло. Тобто слідили? Слідили, да, просто, напевно, поджидали время, подобну ситуацію. І як, ну, Герман, человек, который он относился к каждой своей задаче, ну, с полной отдачей. И прискорбно то, что вот, вот так вот. Герман загинув одразу. Ще трьох бійців з пораненнями доставили до лікарні, де один з них, сапер Геннадій Моторін, помер наступного дня. Герман планував взяти відпустку та одружитися. Вже був призначений день весілля, але не встиг. Поховали юнака на рідній Чугуївщині. Оксана Караченко, Євген Сіріков. Вечірні новини.